Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии мы продолжим обсуждать новости, которые сегодня волнуют мир. Оккупированный Крым, материковую часть Украины. Я хочу сейчас к нашему эфиру подключить политолога-международника Петра Лещука. Он с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Да. Давайте начнем с такой новости. Комитет Верховной Рады Украины по правам человека поддержал кандидатуру народного депутата от фракции «Голос» Рустема Умерова для участия в межведомственной рабочей группе, которая создается в СМБО. Об этом сообщил лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев. Ну а сам Рустем Умеров сказал, что эта группа будет готовить проект государственной стратегии деоккупации и реинтеграции временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и города Севастополь. Такой стратегии мы уже ждем 6 лет. Не придется ли ждать еще 6, как думаете? Ну, я більш ніж переконаний, що пан Умеров він зацікавлена особа в тому, щоб ця стратегія з'явилася якомога швидше. І це, я думаю, головна проблема раніше, що ми дали себе втягнути в не зовсім вірний нам дискурс від перших моментів, коли ми дозволили розвести питання Донбасу і Криму. І з цього часу нам доводиться дуже наполегливо просувати саму по собі проблематику Криму в світовий політичний порядок. Найголовніше, що нам потрібно, це включити в сам переговорний процес Росію, яка від нього старанно відмовчується. І я вважаю, що це правильно, коли розробляти стратегію залучають в першу чергу людей, які з Кримом пов'язані, які зацікавлені в тому, щоб вона була швидка і була ефективна. Я думаю, що що саме такі люди повинні розробляти цю стратегію. А как вы считаете, включает ли в себя в эту стратегию создание вот этой международной диалоговой платформы по деоккупации полуострова? Я думаю, що якщо справді відповідні тези пролунали, більше того, вони були озвучені на відповідній Генасамблеї ООН з боку президента України. Крім того, там пролунали з боку президента заклики підтримати резолюцію щодо ситуації з правами людини в Криму та Севастополі. Я думаю, що це справді має бути реалізовано. І я думаю, що, в принципі, функціонування цієї стратегії має бути передбачено, функціонування цієї платформи має бути передбачено в стратегії, і там має бути визначено, що, як і коли буде працювати, з якою метою, які результати ми очікуємо найближчим часом одержати. Звичайно, що це не може бути швидким. Звичайно, що ми розуміємо, що Росія надалі буде старанно відмовлятися від будь-яких розмов щодо Криму, намагатися уникати цього. Але це ж вже наша задача, як нам нав'язати той порядок денний, який потрібен нам. Я думаю, що ми в цьому повинні застосовувати будь-які можливі і доступні засоби і ресурси. Ну а как? Вот, допустим, если предположить, что мы собираем группу стран, из наших партнеров, те страны, которые нас постоянно, системно поддерживают, наших друзей, страны Балтии, к примеру, да, страны-партнеры Европейского Союза, можно привлечь Турцию, как говорят многие эксперты, и необходимо даже привлекать Турцию в эту международную платформу. Но эти страны и так нас поддерживают, и так не признают оккупацию Крыма, и так голосуют за различные резолюции по правам человека, милитаризации полуострова и так далее. О чем с ними говорить на такой платформе? Знову ж таки, те, що вони підтримують нас кожна окремо, це добре. Якщо вони будуть підтримувати нас скоординовано, це буде ще краще. Ми повинні постійно нагадувати про ті речі, які відслідковує в першу чергу сама Україна. Про факти порушення прав людини в Криму, про продовжуваний незаконний призов громадян України, які мешкають на окупованій території. Про те, що, знову ж таки, необхідно розширяти санкції по відношенню до тих, хто винуватий в окупації Криму. При тому, що санкції можуть бути різні. І багато хто із цих країн може реально впливати на різноманітні економічні умови роботи окупанта на території Криму. І крім того, це багато відповідних питань щодо напрацювання якихось спільних підходів щодо, наприклад,
протистояння викликам з боку Росії, які так само нікуди не поділися. І що, в принципі, нас усіх справді може об'єднувати реально, не просто на словах, а це те, що у багатьох країн є дуже серйозні Пропала, к сожалению, у нас связь с политологом Петром Олещуком. Мы попытаемся с ним еще раз связаться. Алло. Алло, алло. Слышите? Да, доброго дня. Да. Я вас чую. Да, доброго вечера. Да, еще раз. Да, вот продолжайте. Алло, алло. Да, на жаль, що зв'язку. Да, прерывается, к сожалению, связь. Да. Я вас чую, на жаль, мабуть, ви мене чуєте. Нет, я вас слышу. Все, вроде наладили связь. Знову ж таки, в першу чергу, спільна загроза з боку Росії – це найбільш ефективний фактор об'єднання. Ну вот про санкции вы сказали, вот буквально 10 минут назад появилось такое информационное сообщение, что Европейский Союз согласовал персональные санкции против физических лиц и предприятий Российской Федерации за железнодорожное сообщение с оккупированным Крымом. Россия построила железную дорогу на оккупированный полуостров по Керченскому мосту, как известно. Под санкции попали гендиректор Grand Service Express Александр Ганов и замглавы «Стройгазмонтаж» Леонид Рыжинников, а также компании «Крымская железная дорога», первая крымская страховая компания и ряд других компаний, которые были причастны к строительству железнодорожной линии. Что это нам, во-первых, дает и насколько это сильно ударяет по Росії? Ну, звичайно, що це не якийсь руйнівний удар, який завдає, якоїсь там серйозної шкоди російській обороноздатності. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це лише виконавці. Вони самі рішень не ухвалюють, вони роблять те, що їм накажуть. Хоча, в принципі, нагадувати виконавцям про відповідальність за будь-які дії так само ніколи не зайве. Тому що, в принципі, це відчуття безкарності, воно і стимулює злочини, і злочинні дії, злочинні накази піддаються знову ж таки в Росії і на території, яка Росією окупована. Крім того, повинні нагадувати про те, що Росія, вона перетворює його перетворюють на величезну військову базу. Там таки близько 100 тисяч військових розміщено, і вони продовжують їх там розміщувати. Тобто це в першу чергу засіб тиску на весь світ. Тож вони не Україні загрожують, не лише Україні загрожують, вони загрожують всьому світу. І це абсолютно щирий, відкритий виклик усьому світу. Дуже дякую вам. Петр Олещук, политолог, международник, был с нами на прямой связи. Но я хочу перейти к обсуждению следующей темы. Это трехсторонняя контактная группа по урегулированию ситуации на Донбассе. Там новости следующие. В интервью одному из украинских телеканалов глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук заявил, что оппозиции Витольда Фокина заранее никто не знал. Вот что он сказал. Знали чи не знали, що така позиція Вітольда Павловича? Ну а хто її міг знати, якщо він ніде не брав участі у таких політичних дебатах? Ви його що, бачили десь на телешоу до цього? Тобто визначити його позицію, я не знаю, могли чи не могли. Как известно, Витольда Фокина, уже экс-заместителя главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе, исключили из ряда украинской делегации. Он был... Исключили его из последних заявлений, которые он озвучивал на Комитете Верховной Рады Украины. Вот последней каплей стало то, что он сказал, что не видел каких-либо подтверждений войны на востоке Украины. Россия пригрозила Украине реакцией боевиков на желание вернуть Донбасс на своих условиях. Давайте послушаем представителя российской делегации в ТКГ по Минску Грызлова.
Це принципово суперечить самій основі Мінських угод. Політичні наслідки у неї катастрофічні. Українська влада змушує представників Донецька та Луганська прийняти відповідні заходи та не повинна скаржитися, коли ці заходи будуть реалізовані. Києву краще повернутися до виконання Мінська, до виконання своїх попередніх передвиборних обіцянок. Ну вот глава украинской делегации в ТКГ по Минску Леонид Кравчук потребовал от российского представителя Бориса Грызлова не выдвигать ультиматумов и призвал Россию разблокировать переговоры по регулированию конфликта на Донбассе. Не висувайте нам ультиматумів. Ми не в СРСР і не під Кремлем. Україна – незалежна держава, яка не дозволить диктувати їй будь-які умови. Дмитрий Снігирьов с нами сейчас на прямой связи, співголова громадського об'єднання «Право справа», воєнний експерт. Пане Дмитрию, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер, да. Ну что ж, давайте сначала про Витольда Фокина. Сегодня Леонид Кравчук сказал, что никто заранее не знал о его позиции. Как вам известно, его недавно исключили из украинской делегации по Минску. Вот как вообще такое возможно? Разве не проводятся людьми, которых включают в украинскую делегацию по ТКГ? Не информируют ли их, не проводят ли какие-то собеседования? Как такое возможно, что заранее никто не знал его позиции, если в 2017 году он уже оправдывал аннексию полуострова? Гірсум, дякую. Слушне запитання, тим більше, що призначення на подібні посади відбувається лише за узгодження відповідно спеціальних органів. Людина, кандидат, проходить так звану спецперевірку і відповідно з ним проводяться низка, ну скажімо так, співбесід. Причому співбесід не тільки зі співробітниками Служби безпеки України, але й відповідно Офісу Президента. Але в нашому випадку було достатньо онуці Вітольда Фокіна зателефонувати своєму приятелю Андрію Єрмаку, щоб питання працевлаштування дідуся було вирішено позитивно. Тобто оце і є кадрова політика команди Зеленського. У мене взагалі після подібних пояснень пана Кравчука вже, ну знаєте, немає місця емоціям. Як це не знали його позиції щодо питання врегулювання ситуації на сході України? Яким чином тоді людина була допущена до перемовного процесу, ба більше того, яким чином вона представляла позиції України, маючи відверто антиукраїнські і риторики, і переконання. Більше того, дивним чином позиція Вітольда Фокіна співпадає з позицією російської сторони. Тут одне з двох. Або Вітольда Фокіна використовували як своєрідний громовідвід, людина озвучувала певні меседжі, беручи на себе негативну реакцію українського суспільства, або це дійсно людина, призначена в темну, і відповідно людина, яка не розуміла всіх, ну скажімо, політичних викликів щодо роботи в трьохсторонній контактній групі. Угу. Сегодня у нас в эфире был представитель украинской делегации в ТКГ Сергей Гармаш, и он нам рассказал, что Борис Грызлов на вчерашнем заседании так наивно сказал, признался, что российская сторона ведет аудиофиксацию переговорного процесса в Минске. Как это воспринимать и что теперь можно с этим делать? Это ведь запрещено. Юрсом, ну, по-перше, це не заборонено. Давайте згадаємо, наприклад, випадки української новітньої історії, коли були оприлюднені телефонні розмови Зеленського з Трампом, что свидетельствовало про фиксацию. Ну, насколько я понимаю, подобного рода переговорные процессы должны быть все-таки конфиденциальными. Юрсом, ну давайте згадаємо ще 4 прес-конференції, наприклад, екс-депутата Деркача, на яких були оприлюднені перемовини, власне, екс-президента Порошенка з Джо Байденом. Відповідно, що ведеться відеофіксація, і коли пан Гармаш говорить про те, що представник російської сторони, як він там сказав, наївно, ну це свідчить про те, що пан Гармаш або корисний ідіот, або взагалі не розуміє, хто такий Гризлов. Я пояснюю, Гризлов – це людина, яку вважають одним з апологетів партії війни в Російській Федерації. Це важковаговик. Людина ніколи не робить подібного штибу, масштабу, наївні заяви. І українська сторона мала прекрасно розуміти, що, власне, і білоруські спецслужби в особі КДБ фіксують ці перемовини, і, відповідно, російська сторона веде аудіо- і відеофіксацію. Ні для кого це не секрет. Інше питання, що подібними заявами питаються маніпулювати чи знизити
можливість, скажімо, витоку інформації. Юрсум, у нас з вами мали би виникнути питання, а про що саме домовлялися за нашою з вами спиною? Чому, власне, Російська Федерація, так, як то кажуть, наївно пішла на витік інформації щодо можливості аудіо-відеофіксації? Це, я ще раз підкреслю, елемент грубого політичного шантажу. Вони прекрасно розуміють, що заяви Вітольда Фокіна, вони не випадкові. Українське громадянство намагалося, ну, скажімо так, проміряти температуру несприйняття тих чи інших червоних ліній, так званих. І тут, Гюльсум, йде питання, власне, про те, що, скорше за все, в тристоронній контактній групі обговорювалося питання можливості проведення виборів на окупованих територіях Луганської і Донецьких областей. Якщо ми згадаємо, не випадково пан Кравчук вийшов із заявою, що буде внесена відповідна постанова в Верховну Раду щодо скасування попереднього рішення про неможливість проведення виборів. Но это же невозможно, это же сейчас даже с юридической точки зрения реализовать невозможно, потому что избирательный процесс уже пошел, и даже если внести изменения в это постановление, то оно ничего не даст. Это акт одноразового действия, все. Ні, Гюльсум, я з вами не погоджуюся в цьому питанні, бо наразі вже просувається ідея про перенесення виборів, себто з 25 жовтня на, можливо, березень. Ага. 2025 Ну, если в таком случае, то... В такому випадку і саме цей сценарій може спрацювати, коли Верховна Рада приймає рішення про перенесення виборів як в окремих ОТГ на контрольованій території, йдеться про 18 ОТГ, де заборонено проведення виборів, так відповідно і проведення виборів на окупованих територіях. А на что они могут сослаться и перенести выборы? На режим тиші, який має сталий характер. Наразі вже майже 50 днів немає обстрілів. Відповідно, є певна, ну скажімо так, підґрунтя, щоб аргументувати можливість проведення виборів безпековими питаннями. Скажите, а связываете ли вы пожары в Луганской области с обстрелами боевиков, как некая реакция, о которой говорил Грызлов? Ні, Гюльсум, не пов'язую. Я поясню, чому. За дивним збігом обставин пожежі в Луганській області повторюються протягом останніх 3 місяців. Я нагадаю, перші пожежі масштабні відбулися в Луганській області 6 липня. Тоді так само пов'язували масштабність цих пожеж з обстрілами з боку бойовиків. Але я хотів би зауважити і спеціальним службам України, і власне Офісу Президента, що від лінії розмежування до власне місця возгоряння 35 кілометрів. Тому не про яке обстріли з застосуванням трасуючих куль там не йде мова. Те саме відбувається наразі. Станом на 30 вересня на території Луганської області було зафіксовано 86 очагів возгоряння. Поясніть мені, яким чином це пов'язано з обстрілами з неконтрольованих територіях. Тим більше, Гюльсум, давайте згадаємо події 2014-2015 років, коли, власне, територію Луганської області, яка була під контролем ЗСУ, періодично обстрілювали не те, що трасуючими кулями, а системами залпового вогню «Град». Але масштабних пожеж не було, бо тоді працювали професіонали, які не давали можливості возгорянню. Відповідно, і в 14-15 роках, період масового застосування цієї зброї, не було подібних випадків. На мою думку, Гюльсум, це пов'язано, власне, з масовими незаконними вирубками в Луганській області і намаганнями прикрити реальні обсяги оцих незаконних оборудок. Я хотів би нагадати, власне, українським правоохоронцям, щоб їм знадобилося аж цілих 3 роки, щоб прореагувати на інформацію «Права справа» щодо масових вирубок в Луганській області. Лише в 2020 році ДБР змушена була фактично під тиском громадськості висунути обвинувачувальний акт, надати керівникам луганських лісгоспів, звинувативши їх в масових незаконних вирубках. Давайте к следующей теме. Нагорный Карабах. Вы знаете, там сейчас обострение ситуации. Как вам видится все то, что происходит там сегодня? Почему именно сейчас, по-вашему, обострился конфликт? Юрсом, ну він знов-таки почався не сьогодні і не вчора. Конфлікт триває 30 років. Інше питання, що Москва використовує цей конфлікт заради важелів впливу як на Вірменію, так і Азербайджан. Давайте пригадаємо, хто, власне, є постачальником зброї 2 протиборчим сторонам. Російська Федерація.
І останні події, які, власне, відбуваються на території Азербайджану і Туреччини. Туреччина заявила про те, що наразі буде розробляти родовище газу в Чорному морі, яке дасть можливість позбавитися від залежності від російського газу. А я нагадаю, Туреччина – це другий споживач російського газу після Німеччини. І, власне, російською стороною саме Туреччина розглядалася як такий собі газовий хаб, момент тиску на Європу через турецький потік-1 і турецький потік-2. Наприклад, скажімо, один з найбільших нафтопереробних заводів на території Туреччини, які, до речі, контролюються азербайджанською фірмою «Салар», наразі вже 2 місяці не закупає російську нафту. Як ви думаєте, це не може вплинути на фінансові інтереси Російської Федерації? Давайте згадаємо загострення Карабаху в липні місяці цього року, коли Російська Федерація продемонструвала, що вона дистанціюється від цього конфлікту, наочно продемонструвавши Азербайджану, що він може робити певні кроки з військової точки зору щодо повернення своїх територій. Ну, как, впрочем, это делается и сейчас, вам не кажется? Абсолютно точно. Юльсум, давайте згадаємо знов-таки заяву вірменської сторони щодо ненадання Росії військової допомоги, хоча Вірменія є членом ОДКБ. І, відповідно, згідно цього підписаного меморандуму, Росія має надати військову допомогу в моменті от саме протидії військовій агресії. Бо, нагадаю, згідно з повідомлень вірменських засобів масової інформації, саме збиття вірменської Су-25 спричинено діями турецьких штурмовиків. І тут запитання, чому мовчить Росія? Но вы же видите, что ни та, ни другая, Азербайджан не подтверждает эту информацию. И там мы видим, что разнятся информацию с той и с другой стороны. Юльсум, Росія не реагує. От у вас, я бачу зараз відеокадри знищення вірменської бронетехніки за допомогою, власне, турецьких бойових дронів. Чому Росія не відповідає на подібні випадки? Фактично, вона тримає лінію нейтралітету, даючи можливість тягнутися обом сторонам конфликту військового протистояння. Да, но дело ведь в том, что бои идут не на территории суверенного государства Армения, и ОДКБ здесь не может коснуться, да, потому что сейчас мы видим, как идет, да, боевые действия за Нагорный Карабах, это является территорией Азербайджана. Так, міжнародно визнана територія Азербайджану, але разом з тим застосування військової зброї, мається на увазі техніки, країною, яка, ну скажімо так, є третьою стороною, учасником конфлікту, мається на увазі Туреччина, вже дає підстави Російській Федерації на відповідно зеркальні аналогічні дії. Цього не відбувається. Юльсум, тут йдеться вже не про територіальні претензії Азербайджану чи то Вірменії, а йдеться про невиконання Російської Федерації своїх взятих на себе зобов'язань. А как это объяснить? Вот как объяснить вот эту позицию выжидания Российской Федерации, да, вот то, что мы сейчас видим? Вот чем это объясняется? Как вы думаете, он договорился с Эрдоганом, Путин имеется в виду, или что? Или он так мстит Пашиняну? Росія дає можливість, скажімо так, відбутися масовій ескалації військовій напрузі, щоб потім взяти на себе, ну, скажімо, вдягнути шати миротворця, заявити про те, що, власне, тільки російське втручання зупинило цей військовий конфлікт. Росію задовільняє статус-кво, себто коли Вірменія контролює райони Нагорного Карабаху, причому я хотів би нагадати, що йдеться не тільки про Нагорний Карабах, там окуповано ще 6 районів, які є прикордонними до Нагорного Карабаху. А це, власне, територія вже Азербайджану. 7, да, уже как в Азербайджане заявляют, что эти территории уже вернули под свой контроль. Ну, у Вірменії інша сторона, але менше з тим. Себто Росія взяла паузу, даючи можливість двом сторонам тягнутися в конфлікт, щоб потім заявити про свою рішучу позицію щодо, ну, скажімо, відновлення миру на Кавказі. Ну вот смотрите, звучат на самом деле много версий. Вот, к примеру, вчера у нас в эфире был Андрей Пьянковский, диссидент, политический обозреватель, и он нам сказал, что, ну, он следит за пропагандистскими СМИ, и он сказал, что сейчас все кремлевские пропагандисты высказывают такие свои симпатии Азербайджану и подвергают жесточайшей критике Пашиняна, называя его соросенком, как человека, которого привела к власти цветная
революция и так далее. И вот он говорит, что вот как ему представляется, там Москва сейчас таким образом поощряет Алиева, чтобы наказать Пашиняна за вот эту вот цветную революцию и тем самым принудить его к гораздо большему подчинению. А возможно, даже вас не созданию здивувала собственного синхронні государства. заяви, наприклад, Ейдара Алієва власне з виступами російських ЗМІ і російських можновладців. Власне, на прес-конференції Гейдар Алієв теж назвав Пашиняна «соросенком» і людиною, яка фактично прийшла до влади внаслідок заколоту тієї так званої революції, яку ви назвали. І тут, Гюльсум, варто згадати, що за 2 роки правління Пашиняна в Вірменії фактично витіснена російська мова і закриті всі російськомовні школи. Як ви вважаєте, це задовільняє Росію? Тим більше, що на території Вірменії розташовані їх військові бази. Тому от подібна риторика і цілком зрозуміла. Тим більше, що йдуть і претензії щодо начебто необґрунтованих арештів і Серша Сергасяна, і інших представників вірменської опозиції. Наразі Пашиняна фактично, скажімо, ставлять на дипломатичну виделку, коли з одного боку тисне Азербайджан фактом військової агресії, а з іншого боку Російська Федерація займає відверто нейтральну позицію. А как вы думаете, может ли Армения спровоцировать конфликт со своей территории, чтобы тем самым привлечь Россию как участницу ДКБ конфликта? Ні. Ні? Ні, цього не буде. Юльсум, цього не буде. Більше того, скажімо так, те, що наразі відбувається, Вірменія першою пішла на власне оголошення військового стану по всій країні, даючи зрозуміти, що власне, скажімо так, Вірменія може стати стороною конфлікту. Але я не думаю, що, скажімо так, діяльність вірменських ВПС буде безпосередньо з території самої Вірменії. Дуже дякую вам. Дмитрий Снегирев был с нами на прямой связи, военный эксперт. Вот продолжаю тему Нагорного Карабаха. Я бы хотела сейчас, чтобы наши режиссеры вывели заявление лидера Азербайджана Ильхама Алиева. Он сказал, когда закончатся боевые действия. У нас тільки одна умова. Збройні сили Вірменії безумовно в повному складі і негайно повинні покинути наші землі. Ця умова в силі, і якщо уряд Вірменії її виконає, бої припиняться, кров перестане проливатися і встановиться мир в регіоні. Ну а также сегодня появилось информационное сообщение, что президент Соединенных Штатов Америки, Франции и Российской Федерации выступили с совместным заявлением по поводу эскалации боевых действий в Нагорном Карабахе. Текст совместного заявления обнародовали Елисейский дворец, Кремль. Там говорится следующее. Президент России Владимир Путин, президент США Дональд Трамп и президент Французской Республики Эммануэль Макрон, представляющие страны сопредседатели Минской группы ОБСЕ, решительно осуждают эскалацию насилия на линии соприкосновения в зоне Нагорно-Карабахского конфликта. Мы также призываем руководителей Армении и Азербайджана безотлагательно взять на себя обязательства добропорядочно и безоговорочно восстановить переговоры по урегулированию при содействии сопредседателей Минской группы ОБСЕ, добавляют в заявлений. Ну а сегодня Министерство обороны Армении сообщило, что якобы сбило азербайджанский вертолет в южной части Нагорного Карабаха в приграничной с Ираном зоне. Об этом сообщила спикер оборонного ведомства Республики Армения Шушун Степанян на Facebook. Вот Министерство обороны Азербайджана опровергло уже информацию о сбитии ВС Армении азербайджанского вертолета, упавшего на территорию Ирана, сообщает спутник Азербайджан. Напомним, пресс-секретарь иранского МИДа Саид Хатибзаде заявил, что не позволит перенести сирийский конфликт к северным границам Ирана, где страна соседствует с Арменией и Азербайджаном, и соответствующее, соответственно, непризнанной Нагорно-Карабахской республики. Ну а в Украине уже более четко определились с позицией. Недавно министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сказал, что Украина продолжит поддерживать территориальную целостность Азербайджана. Давайте его послушаем.
Ми послідовно підтримували територіальну цілісність Азербайджану, так само як Азербайджан підтримував нашу територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах. І цей принцип залишається для нас абсолютно незмінним. Неожиданно свою позицию также высказал президент Французской республики Эммануэль Макрон. Вот что он сказал. Франція, як і раніше, дуже стурбована військовими закликами Туреччини, які звучать в останні години, про відвоювання Азербайджаном Нагірного Карабаху. Ми цього не допустимо. Я кажу Вірменії і вірменам. Франція зіграє свою роль. Резван Гусейнов, директор Центра истории Кавказа, с нами сейчас на прямой связи. Селям алейкум. Здравствуйте, алейкум салам, очень Здравствуйте, приятно да. вас видеть и слышать. Взаимно, Чухсагул у нас. Какие последние новости, с какой интенсивностью сейчас идут бои, сегодня идут бои? Буквально вот сейчас, когда у вас идет эфир, у нас хорошие новости, в смысле для Азербайджана. Мгм. Мы смогли разгромить основную группировку противника, они попали в котел в направлении Мардакерт, мы называем это Ахдаря. И вот сейчас идет, значит, зачистка остатков сил противника, которые оказались в окружении. Что это значит? Мгм. Ахдаря и Мадагиз являются основными путями, откуда армянская сторона обеспечивала оборону и оккупацию азербайджанских земель. То есть это одна из ключевых позиций, откуда можно держать под контролем весь Нагорный Карабах. Мгм. Поздравляю всех друзей с этой, я считаю, очень хорошей, великолепной победой азербайджанской армии. А что еще? Вот расскажите подробнее, вот эти 7 населенных пунктов и вышка, которая также было вот сообщено, что эти территории также были освобождены. Правильно ли понимаю, что это буферная такая была зона? Да, это новость примерной давности, то есть уже 27 сентября, Мгм. когда армия перешла в контрнаступление, потому что армянская сторона спровоцировала именно боевые действия, бомбила населенные пункты азербайджанские. В тот же день было освобождено в южном направлении, это значит ближе к границе с Ираном, это Физулинские, Чабраильские районы, 7 населенных пунктов, но затем количество этих пунктов увеличилось. На данный момент мы можем говорить о значительно большем количестве освобожденных и населенных пунктов, и территорий. Приблизительно около 30-40% от всех оккупированных территорий на данный момент находятся Мгм. под контролем азербайджанской армии. На этой территории жили люди, продолжают жить люди? На освобожденных Нет, территориях? значит, вот те, эти освобожденные территории, значит, 7 районов азербайджанских, которые оккупировала Армения, кроме Нагорного Карабаха. В этих 7 районах сугубо жили только азербайджанцы. Это около 1 миллиона людей, которые изгнаны и живут сейчас на остальной территории Азербайджана. То есть эти села пустуют, Мгм. эти населенные пункты, города разрушены, в том числе Агдам, Физули, Джабраил и другие подобные города. И в данный момент, значит, естественно, там никого нету, потому что армянская сторона не смогла заселить эти территории и, конечно же, не имеет на это никакого права. А мобилизируют сегодня мужское население? Как много и как много сегодня добровольцев идут на фронт? Да, у нас объявлена частичная мобилизация. Добровольцы исчисляются десятками тысяч, но нужды в таком большом количестве добровольцев на данный момент нету. Среди них выбираются только специалисты определенных военных специальностей, которые необходимы на линии фронта. А какие военные специальности необходимы? Значит, в первую очередь водители тяжелой техники, бронетехники, инженеры, да, то есть те люди, которые обеспечивают доставку и инфраструктурные моменты, которые, то есть, занимаются именно инженерными делами. Мгм. А есть ли у вас подлинная какая-то информация по количеству раненых и убитых? Армянская сторона заявляет об одном количестве, а азербайджанская сторона заявляет о другом количестве. В общем, цифры очень сильно разнятся. Вот есть ли у вас подлинная какая-то информация? Значит, естественно, ни у кого, ни у армянской, ни у азербайджанской стороны еще не может быть конкретных цифр, потому что бои продолжаются. Но именно предметом обычно спекуляции являются, как говорится, да, цифры.
погибших и раненых. И учитывайте, что азербайджанская сторона наступает в горах, а наступающая сторона в горах всегда несет больше потерь. Но, несмотря на этот закон, что несет больше потерь наступающая сторона, я могу сказать, что минимум паритет, а более того, я скажу, что потери армянской стороны превышают. То есть, согласно официальной информации азербайджанского Минобороны, армянская сторона потеряла около 2600 солдат и офицеров, разгромлено несколько соединений, полков, в том числе особые штурмовые бригады, горные полки, то есть основная элита. И в данный момент, как я отметил, оказались в окружении элитные части армянских вооруженных сил, которые тоже полностью разгромлены. Поэтому о цифрах можно только говорить приблизительно. Азербайджанская сторона публикует обычно сводки, и общие потери пока что не превышают сотни или сотни с чем-то, в том числе раненых. То есть, естественно, раненых больше, но, сами понимаете, это не является критической цифрой и не вызывает никаких особых кризисных ситуаций для азербайджанской армии. Çok sağ olunuz. Allah topraklarınızın Çok sağ ol. azat etülüğünde yardımcı olsun. Amin. Allah sizle birge, Allah sizleri korusun. Çok sağ olunuz. Резван Гусейнов, директор Центра истории Кавказа, был с нами на прямой связи. Ну а я с вами вынуждена прощаться. Корош Кенджи, встретимся завтра. Ускут, Туак, Алакат – эти слова звучат как музыка, а эти места в Крыму подлинно прекрасны. В конце 29-го, начале 30-го в Крыму в ходе коллективизации шло наступление на крымско-татарское крестьянское хозяйство. Объявленные кулаками жители Крыма выселялись в отдаленные районы страны.